Я хочу вам розказати про зиму і про котиків. Дивіться, який в мене красивий котик. Ой, який хороший котик. Який жирний, здоровий кот. Такий мі-мі-мі, Халюсі. Поправився, дивіться. Сніжок. Іди гуляй. Так само і жінка. Перед зимою вона кушає хорошо, щоб жир її грів. І теж становиться така жирна. І така Халюся, Халюся. Така... Мур! та зайка, моя киця, ну сніжок, ну. Ну попозіруй, ти, мур, мур.